Привіт. Трошки дозібрав додаткових елементів до системи. Коротко розкажу, що це таке. Це будуть щиточки для малих вітряків. Зараз заливаються мачти. Основи під мачти, те, що я показував. Зараз підемо, подивимося також туди. Це їх контролери, але вони не просто контролери, а на них уже, як бачите, щось із сонця шурує. Якихось 179 і 188 Вт. Ну, різниця, до речі, от між цими от двома контролерами, тому що панелі ідентичні, просто одна в пилюці, а одна без. Бачите, скільки пилюка забирає? Якихось там десяток Вт, мабуть, трошки втрата все одно є. От, ну, а далі все по класиці, так. Це батарейний конектор, там просто дві шини, якби плюси з плюсами, мінуси з мінусами. 24 вольтова система на даний момент, поки що пробую на ній. Ну і мережевий інвертор, який просто відбирає, він працює в режимі не вітрячному, він працює в режимі батарейному зараз. Він просто відбирає з батареї і віддає далі на генпорт мого дея, так як і було. От, і як же ж це виглядає на вулиці? О, до речі, тільки кабель, тільки прикинув, тому що нема зараз часу копати, можливості, це вже буде пізніше все зроблено. От він тут і пошурував. Все буде в гофрі красиво на землі. А панельки самі, власне, от вони. І от чітко видно, права в пилюці, а ліва ні. І от вам оця різниця у кількох ватах якраз от через пилючку, так? Тобто, бачите, отака от особливість є. Це якраз той момент, та система, котра буде працювати з мачтами. І підемо вже ж подивимося, що ж у нас тут уже зараз, як воно виглядає. От залита вже площадочка. Тут працює мішалка. Хлопці допомагають, звичайно. Ну а далі простий звичайний арматурний каркас. Нічого надзвичайного. І бетон. Бетон обов'язково вібруємо. Вібратор є. Де він там лежить? От. Та й буде порядок. Сьогодні закінчимо. Залишиться ще тільки забетонувати оці стойки, там понакоповані ямочки. Раз, два. І там ще є 4 штучки. І там пару штук. І отут одна. Це для чого? Для того, щоб це все було вив'язано в єдиний виноградниковий просторовий каркас. Такий до 3 метрів, я вже казав. От підготовлені штанги під це все діло. Стовпи, точніше. Буде декілька товстіших, декілька тонших. Дві вищих, ну розшивок ще немає, тому що зараз вони не потрібні. Вони будуть всі пізніше додаватися. Але отак, от це такий мініатюрний варіант. Виноградник просто пора вже підганяти, бо якби він уже починає зеленіти. Ну і таке. Але наразі працюють вже два мережевих інвертора. Його інвертор, який собі отам живе, так і живе в цьому місці. І той, що з цими двома панельками. Який живе у нас тепер, буде жити отут. Так, відбирає він, я ще не знаю, яка його логіка роботи, але ну, от я показував, що панелі видають зараз 177 і 185 Вт кожна, але відбирає він по якось по-своєму. Він відбирає, він, скажімо так, він навіть напругу якось інакше читає. Все чому? Тому що тут є діодний міст, і після діодного моста напруга трошки падає. Вона, звичайно, що нижча, ніж якби реально на батареї. На батареї зараз 26,6 Вольта, а бачите, він реєструє 24,8. Відповідно, через це відбор якби падає. Я не знаю, можливо, треба буде придумати якось, як зробити на 48 Вольт. Але отут ви мені підкажіть, хто з цим стикався, тому що я з таким ще справи не мав. Якщо я їх об'єднаю всі в 48 Вольт, а далі, наприклад, з одного контролера буду заряджати 2 24. Ну, візьму просто так, як зараз воно взято. А других 2 буду заряджати від другого контролера. Воно так спрацює. Тобто, по суті, додасться що? Додасться отут перемичка, треба буде прибрати оцей от умовний пасивний балансир, назвемо це так. Тому що я ж казав, там шинка плюсова і мінусова. Куди всі плюси сходяться і куди всі мінуси сходяться. От. І, а звідси, відповідно, забрати вже ну, через 48, тобто через кінчики. Не знаю, чи так працюватиме, чи ні. Хто може бачив таке, чи знає як, то скажіть, будь ласка. А так, наразі, поки що так. Подивимося, як воно буде далі, потім придумаю щось, може, інше. Ну, така для вас коротка ідея. А, ну да, тут це будуть вітрячні, я вже казав. Тобто це ручні стояночні тормози, так. Ще треба бзіпи купити. Ну, його ще немає, я там дірочки то просверлив.
щоб кабель зайшов, так, але ж нема ще ні що чіпляти, ні на що чіпляти, тому поки воно просто підготовлено, а там далі будемо розбиратися. Отак от, дякую, хто підкаже, тому дякую наперед велике. На цьому все, па-па.